Ні, ми не ниємо. Ми просто констатуємо факт. Все дорожчає, електроенергія також. Але ми не з тих, хто буде сидіти в темряві та боятись платіжок, як вампір часнику. Ми знаємо, як зупинити відтік грошей з вашого гаманця. Встановіть комбіновану плиту. Ціни на газ і на електрику ростуть на випередки, тому аби встигати за їхнім ростом, краще завжди мати план Б. Сьогодні дешевше газ – готуємо на газу, а тепер електрика – вмикаємо електричну частину. Зекономити допоможуть декілька простих порад, на які би з плит ви не готували. Накривайте кришкою усі каструлі, в яких готуєте. Таким чином їжа швидше зготується, а ви зекономите. Вимикайте конфорки за 5-10 хвилин до остаточного приготування. Гарячий посуд сам доведе страву. А ви на 10 хвилин менше спалите електроенергії. Не забувайте про чайник. Знайома ситуація. Увімкнули чайник, а коли згадали, що хочете чаю, то він вже холодний? Нічого страшного, думав кожен з нас і вмикав його наново. Та чи знали ви, що за кожне увімкнення електрочайника в середньому ми платимо 90 копійок? Так, спершу здається, що сума незначна, але якщо кип'ятити воду хоча б тричі на день, то це вже 4 гривні 50 копійок, а на місяць виходить 135 гривень. І це у тому разі, якщо ми не забували про вімкнений чайник. А якщо кип'ятити воду ще декілька разів, то й сума виходить більшою. Просто на рівному місці. Обирайте ноутбуки. Все ще працюєте за стаціонарними комп'ютерами? Це, мабуть, зручніше. Але невигідно. Їхні нащадки, ноутбуки, поглинають на 50% менше електроенергії за попередників. До того ж вони автономні. І про всяк випадок, коли що, їх можна заряджати на роботі. Але так, щоб начальник не дізнався. Уникайте режиму очікування. Це найпростіший, але найхитріший спосіб. Увімкнені електричні прилади все одно з'їдають електроенергію, навіть тоді, коли не працюють. Тому витягуйте їх з розетки, коли ви будете на роботі, на прогулянці або у відпустці. Не забувайте про зарядки для телефонів, навіть не заряджаючі пристрої. Вони все одно тягнуть з гаманця. Таким чином ви не тільки убезпечите квартиру від пожежі, а ще й суттєво зекономите. Дотримуйтесь чистоти. Звикли до завжди запнутих штор, а вікна вирішили на зиму не мити, бо все одно заляпаються дощем і вологим снігом? Дарма! Сонячне світло допоможе вам зекономити, а чисті вікна, які пропускають більше променів, світлі стіни і абажури, які розсіюють світло, заощадять 10% електроенергії. Деякі способи заощадити прості й безкоштовні. Деякі прості, але дорожчі. Який обрати, вирішувати вам. Втім, всі вони здатні зекономити ваші особисті кошти. Тож, заощаджені гроші ви зможете витратити на себе, а не на комунальні послуги. Спробуйте скористатись нашими порадами, і ви побачите зміни в першій же платіжці.